На огляді шабельна пила від компанії DeWalt. Виглядає вона ось таким чином, постачається в картонній коробці, і в комплекті входить тільки сама сабельна пила та інструкція до неї. Має прогумовані вставки по всій довжині руків'я. Сама кнопка пуску, яка має плавний старт. Також тут є регульований упор, який може ось так ось регулюватись. Світодіодна така досить яскрава знизу підсвітка. Дана пила має безщітковий двигун, що дозволяє працювати в вологих приміщеннях, також підвищує ККД і час роботи. Має від 0 до 3200 ходів на хвилину і хід штока 28,6 мм. Двопозиційний затискач леза дозволяє робити різи в рівень і підвищує універсальність даної шабельної пили. З акумулятора вона в нас має рівно 2300 грам. Ріже швидко.